знає, що він правий. Це його пішохідна зебра. Але звідти виїжджає один розпальцьований. Це не ця машина. Це той, що перед цим. І він вирішає, один пропускає, а один вирішає, що він повинний засигналити до пішохода. Друзі, всі, хто, хочу вам сказати, всі, хто вважається людьми а люди – це саме ті, хто поважають один одного, хто не вбивають, не крадуть, не завидують, не сплітничають, і ті один одного будуть, звичайно, і пропускати. Так от, всі нормальні водії знають, що пішохід завжди правий, і пішоходу, друзі, людині, пішоходу, ніколи не потрібно сигналити. Тому що, якщо ви включаєте свій клаксон, якщо ви починаєте сигналити, а в людини реакція може бути різна. Він може негайно, він може піти назад, він може застопоритися, в залежності від того, яка психіка в людини. Я бачу, що в мене є один глядач, дякую вам за лайк, я чомусь його не бачу. І я бачила, що ви все-таки щось мені писали там. У нас ніби не дуже прохолодно, я так хотіла пройтися біля Дніпра. Але потім думаю, пройду я зараз просто, я стою зараз напроти єврейської синагоги, дуже величезне цілий район містечко. Я туди якось як зайшла, то насправді думала, що я загублюся. Оцей мрамор, оця, ну, одним словом, дуже-дуже-дуже все велике. Давайте пройдемося зараз. Я стою на пішохідному переході, і ми зараз пройдемося вгору. Ми зараз на проспекті, і ми пройдемося вгорі оцею розділовими. Так, нас пропускає нормальна машина, нормальний водій тут. Водій. Адже їздить не машина, а їздить водій. Друзі, ми зараз з вами йдемо. О, я дякую, бачу лайк. Зараз, друзі, ми йдемо з вами тут, де ходить по пішохідному, пішохідній розділовій смузі, так, і тут у нас ходить перший трамвай. Те, що я вам розповідала, якщо ви лише приїхали до нас в місто, і ви хочете десь пройтись, подивитись, я візьму ближче камеру, я не знаю, як ви її там бачите, друзі, напишіть, яка якість зв'язку. Я ніби бачу, ніби непоганий зв'язок. Напишіть, яка якість зв'язку і як ви бачите. Зараз я по периметру покажу вам, де я знаходжуся. Я знаходжуся в центрі, а саме я з вулиці Шевченка перейшла прямо на центральну вулицю з тим перейменуванням. Я насправді, так, каже, нормальна і погода добра, добре, дякую вам. Дякую вам, Лєка, за те, що ви підтримуєте мене в чаті. І я хочу вам сказати одне, друзі. Нещодавні ці були перейменування. І якщо ти знав цей проспект завжди як проспект Карла Маркса, то я так і скажу, це в колишньому був проспект Карла Маркса. Не хочу згадувати, як зараз його перейменували, тому що всі проспекти поперейменовували, і для того, щоб знати, як вони зараз називаються, я думаю, що років через 50 люди вже будуть знати, коли прийде вже нове покоління, і вони вже будуть знати так, як називається цей проспект наразі. І ось навіть я стою, і напроти мене табличка проспект Карла Маркса 47. Так що там говорить про нас, звичайних мешканців, коли влада міста перейменувала, а далі працювати не працює. Добре, від трошечки ми
відійшли від теми, я вам показую зараз.